Ми знаходимося в центрі нашого міста. Ця старовинна споруда є візитівкою Чорткова і вочевидь його прикрасою – колоритні торгові ряди з годинниковою вежею. Жителі звуть це диво просто годинник. Наш годинник знятий і перезнятий сотні, тисячі разів. Чи можна тут вигадати щось неординарне? Я твердитиму, що так. Все залежить яким поглядом і звідкіля ми спробуємо на нього глянути. Чому один і той же об'єкт так по-різному може бути зображений на фото? Все залежить від того, як ми його побачимо, з якої сторони і що врешті ми захочемо відобразити на знімку. Це як монета. Повернувши її в руках, ми побачимо зовсім інше зображення. Отже, мова сьогодні піде про вибір точки зйомки. Я даю нашим юним друзям просте на перший погляд завдання – зняти торгові ряди і годинникову вежу. Подивимося, наскільки різними можуть бути кадри, зняті одночасно різними людьми. Не завжди ми здатні переміщувати об'єкт зйомки, але переміщуватись відносно самого об'єкта можемо скільки завгодно, тим самим змінюючи ефект сприйняття. Можна глянути на фасад і задовольнитися цим. Або ж підійти поближче і розглядати дрібні елементи декору. З більшої відстані погляду навпаки відкривається загальна картина архітектурного ансамблю, взаємодія основного об'єкту та навколишніх. Таким чином, фотографуючи одне і те ж, можна отримати безмежну кількість різноманітних варіантів зображень, не схожих одне на інше. Поки всі розбіглися в пошуках оригінальної точки зйомки, давайте за ними поспостерігаємо. Олег з Віталіком намотують коло навкруг, шукаючи цікаві деталі. Інколи навіть метр висоти змінює сприйняття кардинально, але для цього потрібно ще й трішки бути акробатом. А ось Роман аж пританцьовує задоволення. І не дивно, він дістався верхівки будови і знайшов точку зйомки, яка донедавна просто не існувала. А Назар відразу побіг подалі, з великої відстані притягує ратушу телеоб'єктивом. Ну що ж, а тепер поглянемо. Навіть з відносно стандартної точки зйомки, ратуша дуже цікаво виглядає. А люди і автомобілі на передньому плані дуже підсилюють ефект присутності. Об'єкти на передньому плані додають глибини простору. Але більшість поставили більш творчо до поставленого завдання, якось це відбиття у вікні. Дуже цікаве композиційне вирішення зі стіною. Погляд із-за забора. Або ось цей кришпаринко. А ось ракурс – завжди сильний інструмент в руках фотографа. Використовуючи нижню чи верхню точку зйомки, що зветься ракурсом, ми досягаємо певного ефекту сприйняття.
беручи в кадр деталі на передньому плані, також впливаємо на загальний настрій фотографії. Масштаб зображення теж може суттєво відрізнятися від загального виду аж до окремих деталей крупним планом. Тепер зрозуміло, що від вибору точки зйомки залежить настрій майбутнього знімка. До побачення, успіхів! Ось і все.